будуть представники всіх областей України, буде збірна України, за винятком деяких лідерів, яким дозволив головний тренер збірної Малованюк віддихнути. Цей турнір розглядається як етап підготовки до чемпіонату Європи, який відбудеться восени. Будуть призери, чемпіони першості чемпіонатів Європи, світу. В декілька вагових категоріях будуть цікаві, захоплюючі двобої. З іноземних країн представники дві команди Молдови будуть.